Кирило Яковлєв, військовослужбовець Збройних сил України, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Кириле, доброго ранку бажаємо і слава Україні. Вітаємо. Доброго ранку, героям слава. Пане Кириле, раді вас бачити. Будь ласка, розповідайте, якою є загалом інформація оперативна станом на ранок на сході нашої країни, те, що ви можете говорити і те, що ви можете нам розповісти. Будь ласка. Скажу, що кажуть з тієї сторони, так, ми з братом трохи володімо інформацією по, так сказати, російським військовим, і в них настрій не дуже, так би мовити. Можу сказати, от завчора по Запорізькому напрямку в них дуже багато вбитих та поранених. Вони там вже другу добу просто евакуюють вбитих та поранених. Ось дуже багато, дуже сильна в них демотивація. Так вони тримають свої позиції. У Збройних сил є успіхи на деяких напрямках, але ще недостатньо. Ну, в плані російські військові дуже сильно демотивовані. Також вчора була інформація по Мар'янці. Там вони теж там другі сутки, чи вже ну просто витаскують 200-х та 300-х, тому що в них там дуже важкі бої йдуть і дуже великі втрати. Ось це, що кажуть російські військові, буквально самі. Пане Кириле, ну і про втрати ворога буквально щойно з'явилася інформація від Генштабу. За минулу добу сили оборони ліквідували 1010 російських загарбників, що свідчить про інтенсивність бойових дій, щонайменше одразу на кількох ділянках. Про це Ганна Маляр напередодні теж сказала. От ви зазначали про демотивацію ворога. Скажіть, будь ласка, чи бували випадки, можливо, побратими розповідали, що здавалися такий полон, як тільки бачили наших військових? Так, а вже ж є на одному з напрямків, буквально на днях був випадок, що просто там російський військовий п'яний зайшов на наші позиції та здався в полон. Ось і все. Просто він заблукав. Випадково зайшов? Так, випадково зайшов, переплутав та здався. Ну, до речі, такі випадки не поодинокі, їх дуже багато по всій лінії фронту. Ось на інтерв'ю там у Золкіна ми таке бачили, там нещодавно теж таке трапилось. До речі, з ним все добре, пішов до обмінного фонду, живий, здоровий і все таке інше. З приводу те, що публікує Генштаб втрат росіян, я раніше теж там сумнівався, зараз більше, так сказати, почали займатися там оперативною інформацією такою різною, так, по своїм джерелам. І я скажу, що вона відповідає дійсності. От нещодавно з там буквально з однієї ділянки фронту, маленької, так, там невеликий там кусок, а з однієї ділянки фронту російські військові розповів, що в них близько за ніч 60 вбитих. Тобто це там не якийсь там запорізький напрямок, так? Це буквально там один населений пункт, і в них близько 60 там було вбитих. Скільки поранених він не повідомив, але я гадаю, що було ще більше. Тому ви повинні розуміти, що Генштаб, в принципі, публікує ту інформацію, вона є достовірною. Наприклад, з Юрівки інформація, те, що писали, що там більше 100 загиблих, теж відповідає дійсності, тому що ми на своєму телеграм-каналі публікували унікальні фото, де показані ну взриви з самої бази. Не те, що там було десь здалеку сфоткано, а ось сама база. Там влучили майже в усі будівлі, де були російські військовослужбовці. Також у них на базі була техніка, щоб вони там не казали, що там нікого не було, в них там стояла техніка. На це колишня Азовська база, до речі, ось і там дуже багато було втрат, і влучили в будівлю, де відпочивав особистий склад противника, а також де були штаби. Пане Кирило, ну ми бачимо, що Storm Shadow відпрацьовує дуже добре і буде відпрацьовувати надалі. Пане Кирило, ви згадували за Мар'їнку і те, що дійсно там є втрати серед окупантів, і є великі. Була інформація від пана Тарнавського, що на Мар'їнському напрямку було помічено кадирівців,
І є така відмінність, от в ньому прозвучали такі слова, що кадирівці своїх з поля боя забирають, тобто вони навіть організовують таку евакуаційну групу і відсилають туди багато людей, щоб забрати свого одного загиблого, наприклад. А росіяни, звичайні, от як лежить їх, мовно кажучи, побратим, хоча це не побратим, а просто гарматне м'ясо, вони його не забирають. Чому така відмінність, на вашу думку? І чи дійсно це так? Є відмінність від кадирівців і є відмінність від регулярної російської армії та приватної військової компанії? Дивіться, там ж там ієрархія така є. Так, є регулярні війська Збройних сил Російської Федерації, є підрозділи «Ахмат», є підрозділ ЧВК «Вагнер», є підрозділ «Шторм ЗЦ», ЧВК, це ЧВК регулярної армії російської, так? І тому в них там така собі ієрархія. І кожен піклується про себе. Також є Росгвардія і підрозділи спецназу. Один до одного в них відношення, ну, ніяке. Ахмату байдуже на російських військовослужбовців. Вони собі, ну, можуть там дозволити все, що хоче з ними робити. Так само, як і ЧВК «Вагнер» відноситься до інших військовослужбовців Збройних сил Росії. З приводу евакуації, ну, що я особисто бачив, це в першу чергу ЧВК «Вагнер», їм взагалі байдуже. От там нема такого поняття, як евакуація 200 та 300 з полю бою. Так, їм байдуже, вони просто йдуть вперед. Ахмат сила, ну, я, до речі, не пам'ятаю, де вони там були, що вони робили, мало інформації. Загалом те, що я знаю, чую постійно, що вони десь там по тилам катаються, ну, зроблять відео вже ж і розповідають, що вони воюють, так? А в першу чергу на нулі у Росії стоїть це підрозділи «Шторм Z», ув'язані, так, та колишні, і регулярна російська армія, ну, мобіки. Ось, і, ну, вони евакуюють свої по можливості вже ж. Так, зрозуміло, пане Кириле, дякуємо вам за таке роз'яснення. На сам кінець хотілося б уточнити ще в плані техніки, бо якщо на початку повномасштабного вторгнення ми говорили про те, зокрема, що у ворога набагато більше одиниць техніки, зокрема, що стосувалося артилерії. Потім півроку по тому ми почали говорити про якийсь певний паритет. Що сьогодні можемо сказати про техніку, про наявність техніки у бойових підрозділах, як з нашого, так і з їхнього боку? Чи можемо говорити про якийсь паритет станом на сьогодні? Ну, про паритет казати дуже важко. Ви повинні розуміти, яка б там Росія не була, але це дуже велика країна з дуже великими потужностями, так? І в них є, так називаємо, там вторинний імпорт, так? І вони можуть відновлювати техніку так, та робити нову. Так, вона там буде не кращої якості, але вони можуть це робити. Ми на 100% залежимо від наших союзників. Тобто, якщо нам завтра скаже Євросоюз або Сполучені Штати, що ми надаємо вам боєприпаси там або техніку, то все, нам воювати просто нічого. Зараз так, ситуація трохи краща, але все одно дуже далеко від ідеалу. Дуже потрібні F-16, вони допоможуть вирівняти ситуацію як в повітрі, так і на землі. Ось вони змінять ситуацію в наш бік ще більше. А зараз паритет, ну, таке, по різним напрямкам, я скажу так, по-різному. Так? Наприклад, по Бахмуту, коли Пригожин говорив, що в нього не було боєприпасів, буквально всі, хто, я гадаю, був там в Бахмуті, бачив, що там не було такого, щоб ворожа артилерія, там танки чи ще щось мовчали. Обстріли буквально були кожну хвилину. Пане Кирило, ну, ми розуміємо, що із російського боку є і ПСО, і ось це нестача боєприпасів, всі думають так, а насправді українські захисники, яких ми долучаємо, з якими ми спілкуємося, говорять, що артилерія не припиняється, 24/7 працює, в принципі, як ви сказали. Пане Кирило, дякуємо вам за те, що ви долучились до прямого ефіру, за те, що знайшли час поспілкуватися. Гарного дня ми вам бажаємо, бережіть себе, передавайте вітання побратимам та посестрам. Кирило Яковлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.